Дякую. Фракція Радикальної партії підтримує цю ратифікацію. Я хочу наголосити на польському досвіді. Нам треба поляків вчитися. Обсяг деревообробної галузі лісової і меблевої в Польщі становить майже 25 мільярдів доларів. В Україні це трохи більше 2 мільярдів доларів. Причому у нас це сировина, яка за безцінь їде за кордон, а в ній готова продукція. Ви можете собі уявити, що лісова галузь і деревообробна меблева Польщі – це половина усього українського експорту. Так от тому нам треба зберегти мораторій на експорт лісу-кругляку, який ми з вами тут в парламенті вибрали. Ми не віддамо його за жодні європейські кредити, бо ми з вами не папуаси. Ми з вами маємо побудувати сильну економіку, як побудували її поляки, для того, щоб у нас ВВП на душу населення був як Польща, а не жебраками працювати, щоб наші люди з нашої сировини готову продукцію в інших країнах робили. Треба національна економічна політика. І перший інтерес такий має бути в зовнішній політиці. Дякую. Дякую.